Доброї ночі. Це другий стрімчик по тестуванню демо-версії, можна так ще назвати, гри Holstein. Так, Holstein. Польської гри. Ну, як сказати, першу частину я зіграв. Ну, першу частину демо-версії. Як я розумію, їх всього 3 частини, але поки що в доступі 2 частини. Ну, згодом, якщо вийде третя частина демо-версії, тоді ж уже ж будете очікувати третю частину на стрімчиках, але для цього, щоб не пропустити третю частину демо-версії Hosting, натисніть на сердечко, щоб слідкувати за повідомленнями. Так, що я хочу сказати. Першу частину зіграв, мені сподобалось. Зараз будемо, так сказати, другу частину тестувати, та, як я розумію, тут буде бойовка, тут в описі написано. Тому приємного перегляду. Я ще не до кінця зрозумів, що тут за створіння виникають. Я пам'ятаю, що в першій частині якась біла дівчина відрубала собі руку, там ще куча загадок туди-сюди, пошагових виконань. Це трохи марудно, це мені трохи не сподобалося, але все одно. Це частина гри. Uszanowanko, moje nazwisko Przemysław Wodnik. Вітання, мене звати Przemysław Wodnik. Так, і що далі? Witam na interaktywnej wystawie Muzeum Ziemi Warmińskiej w Olsztynie. Виставку Oddział музею terenowy Jeziorne Kolonia. Вармійського краю в Ольштині з польовим офісом у містечку Езерна Колонія. Tytuł wystawy Назва нашої Holstein. виставки Mechaniki Холстінг, walki i механіки бою poruszania і się. пересування. Teraz Будівельні uskuteczniane są, роботи ще prawda, тривають. prace Будівельні konstrukcyjne, роботи więc ще sprawy тривають, тому wyglądają багато nieco що inaczej niż відрізняється від powinny. того, як має бути. Tymczasowo mamy Тим taką часом jakby wersję пропонуємо demonstracyjną. щось на I nie кшталт, wszystko można robić. що демонстраційної версії. А у ній доступна не все. Демонстраційно? Демонстраційна версія? Zapoznaj się pan z tabliczkami Дивіться на w таблички pomieszczeniu, to в się pan залах і dowie. все дізнаєтесь. Потім Після запрошую цього в ми дальшу перейдемо до частину наступної вистави. частини виставки. Так, вспоминаємо управління. Працює обласна. Присновідний. Підставці. Так, що там за бочка? З цієї бочки ви на страшний смерть, мабуть, там щось мертве. А то, що, блядь, рядом якісь кущі шевеляться, це, блядь, не мертве. Ну, це здесь краще. Оп-оп. Визначте і рожами, що візьмете з собою, так, звісно. Щось мені тут не зовсім подобається управління. Натискайте другі або ліво ЛБ, чо? А, це вже джойстик у мене налаштовував. Мені на все можна обрати керування камерою. Ну, це я пам'ятаю. Деякі дії доступні лише під певним кутом огляду. Ну це я теж розумію. Так, це вихід. Тобто, що, прошу, бля.
Ключ вже взяли. Після використання ключ зламався. Так. Так, визначив ще один ржавий ключ. Так, що тут? Світло вимикач. А, тут що завдання, мабуть. Визначив ліхтарик, візьмете з собою. Так, звісно. Що ще? Так, схожі на щупальці псевдо... поди ховаються, коли на них світиться електричне світло. Якщо економити батарейки, вимикає. А, щоб економити, вимикаємо ліхтарик або рстік. Це, мабуть, теж десь п'ятерка. Так, вороги можуть бачити світло від ліхтарика і реагувати на нього. Угу. Це зрозуміло. А, тобто зараз він направлений туди, куди мишка дивиться. Вимкнути. А. А чё на это не вмикается? А пятерочка тю-тю. Что-то ліхтарики не алло. Ja już te tunele znam na pamięć, ale można się pogubić, jak się tu jest pierwszy raz. Ja u tych tunelach Jak pan znаю, nie widzisz, jak się nie przejść видно, dalej, jak to sobie пройти poświeć далі, latarką. wiecie, Nie ma się, zwracam uwagę, prawda, że latarka nie działa, jak nie ma w sobie czego? на Baterii. чомусь працювати батарейки. Ага, я понял. І... Поняв. Що ви маєте на увазі? Необхідно знайти батарейки. А, тут щось взаємодіяти можна. Так. Порисуємось. Да, такий вид у цієї гри, нібито в Resident Evil реально граю. Тільки ото то, що перша, друга, ото частина стареньке. Є таке напоминання. Так, що з батарейками? Так, про всяк випадок глянути є все як слід. Ключ та від чогось все-таки у мене. Не просто ж так. Опа. Я цих дверей ще не бачу. Так, їм трохи, звісно. Що тут? Ржавий ключ. Батарейки. Спільне світло в Головійському ліві. Безпросвітних підземних колоній, яких набачучи, ну, хай, хворий істах, але це все туди трапило, що... Якась фігня, до речі. Бла-бла-бла-бла-бла, непонятно. Так, а тепер необхідно зарядити. Поєднати з цим. О, вимкнути.
О. Ej, dobra. Zapraszam za mną. Proszę prойти за мною. Zapraszam, nie... Так, ідемо далі. W imieniu całej Rady Nadzorczej Від імені naszej всієї placówki mam наглядової ради przyjemność маю честь powitać w представити вам kolejnej ще одну sekcji секцію wystawy. виставки. Przypomnę tutaj o tym, że na terenie Нагадую należy про те, що zachować на zasady території нашої bezpieczeństwa установи i слід higieny дотримуватися pracy. справи техніки безпеки. Radzę się dobrze Моя вам порада, skradać, рухайтесь bo na непомітно, бо в ewentualność разі jakiejś катастрофи, ну, katastrofy, самі to розумієте. wiesz, Jakiej znowu katastrofy? Якої no катастрофи? wiesz pan, Що вам jak сказати? ktoś ma pecha, На to mu w drewnianym kościele нещасливого cegła na і в głowę дерев'яній spadnie. церкві цеглина впаде. A tutaj, to jak się pan А tak тут, якщо вас zauważyć, хтось to помітить, pana то дуже ukatupią. швидко зробить вас To покійником. na pewno część wystawy? Це ж теж частина вистави, точно? No, ale to tylko tak demonstracyjnie, bo Каже, to no. taka demonstracyjna Так, wystawa. але тільки для демонстрації. Це ж у нас демонстраційна виставка. W razie W zawsze możesz pan У zacząć крайньому jeszcze разі raz. завжди можна почати спочатку. Пропоную розробникам залишити, так сказати, взаємодію на F та на лівій кнопки мишці. Дата запису 11 червня 1979 рік. Співробітник, заступник куратора Михайло Бачинський. Як новопризначений заступник куратора, я був відряджений до озерної колонії музею Вармійського краю для вивчення підземних тунелів, які мають бути перетворені на живу виставку. Після візуальної інспекції я вважаю, що нам знадобиться набагато більше часу, ніж передбачалося. Предмети дійсного історичного значення потрібно відокремити від звичайного сміття, підготувати і зафіксувати. Деякі з них перебувають в розпорядженні потенційно норовливої групи. Проте я не сумніваюся, що після мирних переговорів вони з радістю допоможуть нашій справі заради загального блага. Що ще? Натисніть Ctrl або щоб присісти. На присідки ви рухаєтесь тихіше і вас важко помітити. Тож ви зможете прокрадатись повз ворогів. Вимикайте ліхтарик, бо вороги побачать світло від нього. А може зброю якусь дасте вже? То що я в будинку то взаємодію, це так собі. До речі, рекомендую, якщо ви хочете зробити так, щоб взаємодія, так сказати, двохстволки з дверима була, то доповніть, так сказати, набої, щоб поруч з ними лежали, та хоча б одну коробку, та, так сказати, те, щоб можна було направляти в яку частину дверей, можна було, ну от іменно, якщо в другу частину дверей постріл буде виконаний, то двері просто так не відкриються, щоб іменно в замок, коли стріляли, щоб тоді виконалось, так сказати, відкриття дверей. Що за вороги? Ржавий замок. Тобто він тихо відчиняє. Я можу вкрасти щось у нього? Для це палива вода. Samym skradaniem to Ось pan от daleko ви nie далеко zajdziesz. зайдете. Bo co pan Raczej się zrobisz, jak robicie wszędzie tam, będzie gdzie jasno? świetno. Ale nie bój pan żaby. Але не бійтеся, Na на табличках буде tablicach będzie інформація про coś те, na як coś бути o ногами I і jak pan ухилятися. przeczytasz, to zapraszam do zabawy. Прочитавши їх, ви зможете В війську був? порозумітись. Служили в армії? Był. Так. No to pan raczej będziesz Тоді ви wiedział. точно знаєте, Ścieżka zdrowia. що таке вітальний парад. Chyba pan żartuje. Так
ви жартуєте? Звісно, Oczywiście, це że tak. вітальний Taka період, demonstracyjność, демонстраційний, czyż? для Chociaż, jak to mówi dzisiejsza Втім, młodzież, як зараз jak dostaniesz каже buły na молодь, коли ryj, дають в to рила, żarty się стає не skończą. до сміху. А, мабуть, ця комната з зброєю буде. Я так щось сприймаю. А ну. Травка. Мабуть, це ліки. На мою думку. Опа, лопата. Що за чувачок? А, мені треба ухилятися. Опа. Опа. Епта. Ге-ге-ге. Меня сейчас зажмут. Ебать, колотить. Херня, бля. А, лихтар, все, понял. Ладно, накрытый верность. Ебать полезно, конечно. Так. Шкільний зошит з недоробленим домашнім завданням. Опиши свого явного друга і напиши, щоб ти зробив, якби він був справжній. Це може вони хочуть доповнити, так сказати, партнерами чи що по, команді, типу. Ти кидай що? Інший адр. Це ліки, як я... W razie jakbyś pan potrzebował jakichś Якщо є wyjaśnień, питання, to я можу wal... на них відповісти. Так, 3 листопада. Для мене знайшовся притулок. Це як нова сторінка життя, тому я про це напишу. Це Ізидор сказав мені вести щоденник. Мовляв, щоб зайняти чимось голову. Він забрав мене з вулиці і показав тунелі. Хто ж знав, що там можна жити? Хіба поліціянти не виганяли звідти таких, як ми? Так що тепер я з Ізидором, а також тут Генник, Мундек і Лодзя. Тут темно і вогко, зате не так холодно, як на вулиці. Лодзя сказала, що завтра до нас прийде Прупст Антоній. Щось я стомився, так що ляжу поспати. Вперше за такий довгий час мені на голову не литиме дощ. Угу. Оп. Ай, блядь. Уебал. Ай. Важкувато ухилятися, коли тебе схопили. Я так зрозумів. Де ти? Я з собою. Так, звісно. Так, що тут сказано? Так, штовхання і удари ногами корисні, а коли вороги вас обступають. Обидві здібності мають свої переваги і недоліки. За вдале застосування вони можуть врятувати життя. Я понял. Ульк. Ага, це, якщо я зрозумів, це спиртне, яке очищує організм від цих бактерій. Тільки ніде не описується про ці бактерії. Неважна деталь. Щоб уникнути ворогів, бити ногами і ухилятись.
Ага, ухиляти стрільки в присіді. О, та ти що? Пара-па-пара. Оп, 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 оп. О, цей раз. Оп, оп. Блядь, Noż do Ojej. jasnej kurwy nędzy. спробувати ще раз. Звісно. А, ні, повернутися на контрольну точку. Можу забути. Ей, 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 ей. На футболі. Ау. О. Дайте я лопату возьму, а? Буду ходить, пиздить лопатой. Ай, блядь. Да, бля. Да, блядь. Noż do jasnej kurwy nędzy. Важкувато. Це ще ж немає рівня складності. А, це вони без голови. А що ж ними движе? Футбол граєш? Сейчас покажу, як треба забивати. Да храблювати не надо. Эй! Ебать ты хуяра! Людишки. Оп. Бо я чую сейчас без цього ніяк. Блять! Хто уїбав? Proszę, proszę. Ну-ну, ви навіть Widzę, не że nawet захекли. ci Так, parzy так, dziwne. конечно. A Дивно. no tak, przepraszam А, pan. даруйте, забув дещо Запомнив сказати. Jeszcze jakieś Ще młodzieżowe одну юнацьку powiedzonko? приказку? Musimy Поговоримо porozmawiać про o енергію, energii. але Może na краще następnej зробити części це в wystawy. наступній частині виступу. Naprzód! Ходімо, молодь. Суворі уроки. No dobrze, teraz Co, możemy teraz rozmawiać można o tej i energii. Otóż widzisz pan, Дивіться, там внизу На є долі біла шкала. бачиш, Jaki pasek? А яка шкала? no tu, А na ось там dole. внизу, вона показує, скільки у показує, вас o залишилось czym pan w енергії. ogóle mówi? Про що ви трася говорите? Naprawdę go nie А, ma. невже немає? No to szkoda. Ale jak się як przestanie o nim прикро. mówić, Якщо to się перестати pojawia говорити z про неї, powrotem. вона знову I jak з'являється. pan coś kopniesz, Коли ви albo п'єте będziesz robił ногами, jakieś inne або męczące rzeczy, to ten виконуєте pasek się іншу trochę skróci. виснажливу роботу, шкала поступово To зменшується. znaczy, że się pan Це означає, męczysz. що ви втомлюєтесь trzeba і вам трохи треба от- перепочити. От. А, тепер бачу, ось тут батарейка з'явилась. Или нет? А ну. Ага, все. Тоді, коли я бив, не виснажувалась. Привіт, дякую за твої записки. Матимеш тепер повідомлення від мене. Спочатку я прийшов сюди, бо мої сердюки брати не дозволяють мені з ними гратися. Мама каже, що щоб я не переживала і просто гралася з іншими дівчатками, але я хочу побачити їхню секретну базу. Я за ними простежила, щоб перевірити, куди вони вночі потайки ходять. Далі ти знаєш, що сталося в суботу. Коли Рисик мене помітив, то страшенно розсердився, але я сказала йому, що якщо він дозволить мені залишитися, я нічого не скажу мамі. Так, що тепер я зможу з ними гратися. У тунелях як-то страшнувато і дуже темно. Тут дуже багато всього є. Смердючий одяг, бляшанки з дуже старою їжею, є один старий холодильник і багато іншого. А ще я знайшла красиве дзеркальце, і Кацпер дозволив узяти його собі. Покажу, коли вийдеш. По скрипту. Це нічого, що ти боїшся виходити, але мої тутешні люди цілком добрі. Я буду тобі про них писати і залишати записки тут, щоб тобі не було так страшно.
Опа. А, то. Якщо стояти на місці, енергія відбувається швидше. Біла шкала позначає вашу енергію і виснажує дію удару ногою і ухиляння. Енергія поступово відновлюється, якщо повністю втратити енергію, її відновлення тимчасово зупиняється. І тут я хочу сказати розробникам те, що якщо вони хочуть розподілити гру на рівні важкості, то краще б було задуматися про те, що, наприклад, на важкому рівні важкості шкала ця витривалості, вона бистро виснажувалася. Тобто 2 рази ухилився, все, виснажилося, як зараз замічається. А якщо легкіший рівень, то на 8 частинок, там, ну, на більше. Я думаю, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Біла шкала знизу екрану позначає вашу енергію. Її виснажують дії такі, як удар ногою або ухиляння. Енергія відновлена, якщо повністю витратити енергію. Її відновлення тимчасово зупиняється. Ага. Якщо її повністю витратити, а ну що тут? Так, ви можете брати предмети, які миттєво відновлюють енергію. Енергетики або ще який хавчик. Це як я собі уявив. А, чутно уже захекується. Куряга. Так, що тут? No i z tą, prawda, energią І ще czasami ця jest różnie. енергетична штука змінюється. Jak pana ktoś walnie, Коли to jest dostaniesz pan w дають nos, крила, тобто to ten якщо pasek robi się, хтось загрилить вам у jaki? ніс, шкала стає якою? Krótszy? Коротше? Nie, Ні, ma się roz... навпаки. krótszy się robi jak pan Вона kogoś зменшується, kopniesz, коли albo ви coś w б'єте tym rodzaju, ногою і prawda? так далі. Jak to pana ktoś Але kopie, to коли robi się б'ють czerwony. вас, вона Może стає ja zrobię, червоною. żeby było łatwiej Мабуть, zrozumieć. краще продемонструвати, щоб було зрозуміло. Uwaga, Зараз в'їбало десь. Pokazuję Увага. i objaśniam. Дивіться уважно, що я роблю. Cholera, co Szuka. pan robi? Чорт, що ви робите? Teraz zapraszam do Czarno. właściwej sekcji А wystawy, w której тепер nauczysz się дозвольте pan, co запросити zrobić вас на dalej. секції виставки, де ви будете навчатися Proszę практиці. się nie Нічого przejmować, do страшного, це wesela się живе. zagoi. Ах ти штука. Лете. Hejże, noż do А, jasnej, давай, ну. noż do jasnej kurwy nędzy. Він мене впиздив. No i z tą Так, krótszy, krótszy jak to. Cholera. Teraz proszę się nie... Курва. Так, і цим одразу втрачають пружини, але це не найгірше. Кричний прямо ось у чому проблема. Що, обкакав? Он с подливочкой по носикам. Травка. Так. Що тут? Оп. Кофіко. Якесь. Що, якісь непонятні записки. А ні. Дата запису 24 липня 1979 рік. Співробітник. Заступник куратора Михайло Бачинський, мені вдалося провести більш детальну інспекцію предметів, що знаходяться в тунелях. Виявляється, там є німецькі уніформи часів Другої світової війни, книги 1930-х і початку 40-х років, різноманітне срібне столове приладдя, а також унікальний одяг. А чо так промернуло быстро? Ні, давайте спочатку. Дата запису 11 червня 1979. Співробітник Михайло Бачинський як новопризначений заступник куратора. Я був відращений до... Ага, я тепер зрозумів, чого воно так. Одяг. Прошу Раду музею відправити професіоналів для проведення детального опису і фіксації цих об'єктів. Їхня допомога знадобиться, зокрема, для того, щоб виділити сміття від предметів, які в майбутньому слугуватимуть експонатами. Також незамінним буде кваліфікований переговорник, який може переконати жителів перебратися де-інде.
І з часом ці тунелі можуть стати місцевим нашої найкрасивішої виставки. А тепер пояснюю, чому все-таки ми почали читати із третього листка. Тому що перші два листки вже ми знайшли на початку проходження, так сказати, цього тунелю. У меню спорядження можна поєднати спирт і трави, щоб створити адур. Потужну лікувальну містуру. Трави можна використовувати без спирту, але в такій формі їх лікувальна властивість набагато. Оце я жарю, блядь, це як этот, така де спирт. Ну ладно, хоча... Це не кава, але все одно трохи будує. Повністю відновлює енергію. Компонент для виготовлення. Кофіка відновлює запас енергії і тимчасово зупиняє її витрати. Нага, чувак, отпиздил, у меня сейчас будет никаться, блядь. Noż do jasnej kurwy nędzy. Курва, я ты поебал, сейчас съеду опять. А, энергия, все, Noż do jasnej Ja kurwy zrozumiem. nędzy. Noż do jasnej kurwy nędzy. Ты курва, блядь. Прекращай. Ты. И ты. Хоча б так. О, побежал. Побежал. No proszę, Це ж треба, jaki який Боже piękny молодий, kawaler. здоровий. Nie podoba mi się ta Не wystawa. подобається мені як ця A виставка. następna А sekcja. наступна секція ще краще. Божественна підтримка. Що тут? Nie może mnie pan po prostu wypuścić? Може просто відпустити мене? Oj, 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 oj. Стоп, стоп. Naprawdę się panu Wam to nie podoba? podoba? To ja Тоді я оголошую strajkuję. страйк. Koniec zwiedzania dla pana. Залишається Dopóki без pan nie spełnisz moich екскурсії, żądań. поки не виконаєте мої вимоги. Czyli mogę To ja sobie піду stąd собі. iść? Oczywiście, że nie. У жодному To разі, jest це ж muzeum. музей. Кому Ktoś musi zwiedzać, треба бути А на хтось мусить екскурсії, а комусь впровadzać. працювати taka jest екскурсоводом. kolej rzeczy. Тільки так От і teraz не pan інакше. jesteś przewodnik, Тепер ви за a ja tu екскурсовода, а zwiedzam. я за відвідувача. Nie na tym polega strajk. Який же це страйк? Jak pan chcesz dyskutować, Якщо хочете щось на обговорити, моїх доведеться warunkach. це робити на моїх умовах. jako przewodniczący Як Komitetu голова Strajkowego prezentuję страйкового prawda комітету żądania висуваю перед вами наступні вимоги. do kontynuacji Для zwiedzania продовження potrzebne jest екскурсії zakończenie вимагаю, marudzenia що і образик з більше ніхто papieżem. не скиглив. І фото Папи Римського. Obrazek z papieżem. Фото Папи Римського? Aha, czyli Ty, bo przestanie można marudzenia bić się nie bez jest skiglenia, takim prawda? problemem. Tak, Так, Образець фото Папи з папіжем. Римського. Зрештою, це przecież to страйк. strajk. Тож Святий Отець Na pewno Ojciec безперечно Święty go його wspiera. підтримує. Obrazek symbolicznie Тому wystarczy. вистачить символічного Przecież jego зображення. еміненція Не то можна nie ж będzie się сподіватися, wlókł pod що ziemię. його святість полізе під землю. Єбать, як же жарко в кімнаті. Це писець. О! Пістолет. Набої. Автоматичне працює можна увімкнути в меню налаштування. О, травка. Ну, перезарядиться з помощью R. Ну, це зрозуміло. Та ви що?
Енергії все піздець. No aż do jasnej kurwy nędzy. Зрозумів. Тому робимо отак. Так. А чё, все? Типа я не могу прицелиться? Лишить свій і візьміть з собою. Спирт. А, немає місця. О, травка. Оп. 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 Налікувався. А, типу, отдача теж енергію забирає. Ого, это что такое было? А все. Ебануться. Да-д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 а. Батарейки. Оп. Травка, мабуть. Да, травка. Так, так. Поєднати з цим. Тепер ставай травку сюди. Зараз. Поєднати з цим. Ліки є. Що тут? Так, маленький мішечок. Міськість збільшується. Кофе ось так. І... Ну і де збільшується міськість на одній. Совсем не зрозумів. Пістолет такої мирової підносить цвяхи і порох. Ну, мене поки що таке. 4 листопада. Ніч була хороша, гранит тяжко кашляв і кілька разів мене розбудив, але до цього можна звикнути. Тут в тунелях багато всього є. Одяг, взуття без пари, якісь меблі й стара апаратура, навіть консерви і старі ліки. Езідор каже, що це залишилося від німецьких солдатів і людей, які тут жили після війни, а також від бездомних, наркоманів і підлітків, які втекли з дому. По полудні прийшов пропста Антоній, роздав нам ковдри і поговорив з нами. Він добрий, розпитав нас, що нам потрібно, і пообіцяв зібрати для нас пожертви в церкві. Залишив нам Біблію і показав, що читати в першу чергу. Думаю, мені тут добре. Набої те, з чого їх роблять, не так просто знайти. Ну, зрозуміло. Ой, а що там ще? Якщо вам бракує ресурсів, краще не вступати в війну, ну це логічно. Пізділі таких агатиші до поплачення, скажуть. Декей.
Я... Порох. Тепер створюємо. Поєднати з цвяхами. Тепер зарядилось. Опа, що там? Скажи, що ключик. Трактор слайдів, в якому немає що показувати. Маленький мішечок. Ага, на 1 одиницю збільшує все-таки. Набої. А це що? Порох. Цвяхів не вистачає на... А ну, що тут? Цвяхи. Так. Створимо ще набої. Поєднати, хоп. А, типу, я поняв. Не з'єднати в одну клітину. Пістолетні кулі можна виготовити, поєднавши цвяхи і порох. Ну, це я вже поняв. А де ключик? Ах ти ж падла. Ух ти ж, бля. Ганина. Я застрял. Башка якась дырявая. Угу. Хуй ты рукой достанешь. Next. О, цей шипованный башкой, конечно, як сейчас выйдет, я охуею от жизни. Блять, обои закінчується. О, нарешті. Ставка. Ой. Ставлю цю херню. Батарейки. Тобто, якщо я так у хаті вільно ходив, би вже давно здох. Так, я ж кажу, полиці додання 20-го століття. Порох. Цвяхи. Нарешті. Зараз. А, це і 2 одиниці збільшує. Так, будь ласка, дія може привернути небажану увагу. Заліковувати рану, перезавантажити зброю перед тим, як наближатися до ворогів. Ну, це я вже ощутив.
вперед, болю в бошку, тепер пиздуй нахуй отсюда. Мене лежать решили чи що? Щось не розумію. Та с'їбись нахуй отсюда. Опа, там щось є. Екран то розбитий. Та йди нахер. Не бажано зараз тратити набої. Я так, бля. No aż do jasnej kurwy nędzy. Що, з самого початку? А ні. Хай краще там, да. Навіть трасер залишається. Нарешті. Співробітник Бочинський. Робота проходить чудово. Буквально вчора літні жителі єзерної колонії поділився цікавою історією, яку можна характеризувати як легенду. Він казав, що ці підземні ходи збудували нацисти для того, щоб отримати там тримати там в'язнів і катувати їх. Після війни солдати пішли з тунелів, не відімкнувши камери. Вважається, що забуті там люди загинули і досі з'являються в тунелях як привиди. Про це, безперечно, варто згадати в описі виставки. Що ж до дати відкриття, досі складно щось достеменно передбачити, але рік-півтора цілком реальні терміни. Ми зіштовхуємося з численними технічними труднощами, серед яких втрата обладнання, перебої з електропостачанням, а також небажання жителів йти нам назустріч. До речі, мушу звернути увагу на те, що мій запит на фахівця-переговорника так і залишився без відповіді. А ось це батарейки, так? А ні. Визнавши телефон, картка візьмете з собою, ну чоб не взяти. Може вона щось відчиняє? Хрен його знає. Зараз підемо. Подивимось. Так, ну тут я все, воно. Тільки для персоналу, і що тепер? Що все? Taki może być? Таке піде. Ojej, Ух як ти, живий. мов живий. Це Zwycięstwo перемога ludu. Idziemy труднощів. dalej? Можемо продовжити? się robi. Звичайно, Teraz тепер musimy треба nadrobić czas, który надолужити żeśmy втрачений zmarnowali. час, інакше Бо не ні ви- виконаю квоту.
Z tych eksponatów, które pan zobaczysz w Rada tej дуже części пишається demonstracji, експонатами в цій zarząd частині jest naprawdę демонстрації. zadowolony. Dużo się napracowali Вони старалися i mają nadzieję, że мають się panu надію, що spodoba. вам сподобається. Tylko nie popsuj pan. Тільки нічого там не Бо для інших поламайте, теж не інші теж вистачить. хочуть подивитися. Skoro tak się napracowali, to Якщо nie вони так powinno się tak od старалися, razu то плоди zepsuć. їхньої праці не мають так легко ламати. Niby tak, ale Так, то wiesz воно pan так, jak але jest. ж, ну, самі знаєте. А, це вже быстрий вибір пішов. Знову привіт. Вчора вночі ми грали в пошуки скарбів в тунелях. Я побачила мертвого пацюка, але не закричала, чесно, але це ще не все. Там живуть якісь люди. Уявляєш? Під землею, як гноми з тієї книжки про сирітку Марійку. Мої брати з ними знайомі. Вони химерно поводяться і від них дивно пахне, але вони добрі. Пан Зютек показав мені свою ногу, у нього немає пальця. Такий смішний, він би тобі сподобався. Він каже, що там живуть привиди. Він чує, як вночі вони кричать і крадуть речі. Я це запам'ятаю. Привиди це вже не жарти. По скрипту, будь ласка, напиши мені своє ім'я, щоб я могла до тебе звертатись як годить. Предмети у верхньому ряду спорядження знаходилися у швидкому доступі. Якщо предмети знаходяться у швидкому доступі, він буде позначений на інтерфейсі у правому в нижньому кутку екрану. Якщо вибирати зброю із швидкого доступу, її буде споряджено. Якщо вибирати ліки або енергетики, їх буде використано. Це, в принципі, логічно, судячи з жанру гри. Та й, в принципі, інтерфейс. А так більшість ігор створена. Ого! Ого! Пральна машина набита легким. Да, херня, короче, якась. Конфіко. Добре. Та вийшов калашмат. І набої до нього. Чудово. Ні, брухт якийсь. Так, у мене пороху нема. Більшина, місткість. Jakbyś kiedyś się pan widział Якщо z колись зустрінете zarządem, когось із proszę jakieś miłe ради, słówko o mnie замовте szepnąć. за мене слівце, добре? АК-17 є класичною автоматичною гвинтівкою, не дуже точна, проте скорострільна. Щоб виготовити набої для гвинтівки, треба поєднати цвяхи і брухт.
Маленький мішечок. Травка. А, це вже таке. Тоді от отак от. Ну, ходить, конечно, не бачу. Цікаво, я ось розщітку не можу, да? Чи можу? Ніби там можу, але вони не агряться. Так це ж чудово, їбать. Тобто можна їм бошки позбивати, це вже зразу лайфхак бачу. Бошки позбивати і просто мимо них прокрастись. А, і набої закінчились. Так, що тут у нас? Квітка якась, не? Порох. Цвяхів не вистачає, щоб пістолетних набоїв наклепати. А що тут? А. О, ключик. Пригодиться. Порох, ще один. Рушниця, о. А, все, не все не вистачає. 5 жовтня 1980 рік. Співробітник кураторка Ханна Чешлак. Виправивши численні помилки і скоригувавши хибні рішення мого попередника, можу з певністю заявити, що жива виставка в тунелях буде готова приймати відвідувачів уже до кінця грудня. Місцевий військовий поліціянт, сержант Яблонський, дуже нам допоміг, переселивши незаконних жильців, жінкам, дітям, людям літнього віку і розумово неповносправним була надана гуманітарна допомога від церкви, щоб вони не зважали виставці взимку. О, та ви що? Обладунки і порох. Вау. Сумочка. Я так понял, можно себя обвешать цими сумками, пиздец, дохуя. Ну, то есть... Батя тихий, конечно. Тихий. Пистолетные набои. О, шмат. Так, не.
Сюди. Блять. Це ж не звичайний. Ладно. Ух. Рим простреляют между нами. Пам-бам. А-о. Ой. Отдача истощила настолько, что я уже все течу. Їх не відчинити без ключа, а тут що? Ой, ключик. Нічого себе, як далеко ти пройшов. Спиртне. А травки вже нічого немає. Набої. Цвяхи. Порох тоді давайте. А от і порох. А, тут ще одна кімната. А що це? Сумочка? Соломочка. Блять, ще один ключ. Ну і де цей ключ в проєбах, а? Да, не ж заходив сюди. І туди. Ага, ключик. Готовий бухт. Спиртне. Цвяхи. 9 листопада. Я постійно чую якийсь шум. Лодзя каже, що це не просто щирі. Але я добре знаю, які вони видають звуки. Може це в мене від тверезості, адже давно не було того, але давно не було чого випити. Ізидор не дозволяє мені не дозволяє. Мені можна пити пиво. І все. І тлахи, які тут граються, іноді купують нам кілька банок. Коли ми їх просимо, Мондек за ними ганяється і кричить. Я йому кажу, щоб перестав. Нащо їх лякати? А він, якщо не робити цього, вони не купуватимуть пива. Пропс Антоній був не в захваті від нашого п'янства. Себто,
Тому ми ховаємо порожні бляшанки далі в тунелях. Досі чекаємо на ті пожертви. Після того разу ми його більше не бачили. Як не старайся читати ту Біблію, але з моїм зором це марно. Та й надто тут темно. Ще металобрухт. О, все. І що мені? О. Аж 15 не буде. Та ні, 3. 5 в коробці і так. А! Тепер використовуємо. Хоп. Jak tam wrażenia? То Chyba як nieźle, враження? żeby Добре spisać, наш директор prawda? зробив, правда ж? Zawsze po tej części Тут я lubię się зупиняюся, trochę zatrzymać, переводжу odsapnąć подих і i питаю zapytać, відвідувача, jak się чи їм podoba. Bo to сподобалося. takie, prawda, oczko Bo w głowie Rada Rady nimi Nadzorczej дуже zawsze było. пишається. Niektóre eksponaty Члени szefostwo z ради własnych пожертвували kolekcji деякі użyczyli з nawet. цих експонатів із своїх приватних I jak колекцій. się podoba, Тож скажіть мені, Або ні. вам сподобалося? nie mów. Втім, не варто. Dostaniesz Нічого pan do не кажіть. wypełnienia Ви потім formularzyk. пройдете невеличке опитування. Muszę. Це Ale обов'язково. to tylko chwilka Та, będzie. воно ж зовсім I to коротеньке, jeszcze taki дуже сучасне в nowoczesny. електронному No, форматі. a teraz Отже, тепер zarząd Рада chce хоче panu pokazać продемонструвати listę вам nazwisk, список co тих, tu tę хто wystawę, готував prawda, zaprezentowali. цю виставку. W imieniu prezesa dziękuję Від za імені odwiedzenie президента wystawy. Ради дякую, що відвідали нашу виставку. Prosimy o wypełnienie formularza i dodanie naszego Holstina na listę życzeń. Pani! А я вже проходив опитування. Ну, третя частина демо-версії ще не вийшла, тому дякую вам за увагу. На цьому стрім по тестуванню Holstin завершено. Поки що. На все добре.